нас ніколи не здолати. Сержант Збройних сил – це ті люди, які саме ближче до особового складу. Це ми знаємо всі про підлеглі, все. Про сім'ї, настрій. Ну, так повинно бути. Це вчитель для звичайних солдатів, тому що він свій набутий опит передає тим людям, які тільки недавно прийшли. Ми навчаємо людей, як правильно себе вести в умовах. Сержант – це лідер, як ви почули. Лідер – зірець, помічник командира. Далі по списку. Ніяк не може бути сержантом, ніяк здає, да потягнеться. І... Взагалі, це дуже тяжко. Якщо ти настоящий сержант, ти віддаєшся на полку. Це люди, які в підрозділі виконують дуже багато роботи. Тут нужна виносливість, самодисципліна. В першу чергу самодисципліна. Це професійний вже військовий, який знає і вміє. Воюють сержанти. В американській армії просто воюють сержанти. Сержант – це костний мозг, Рад Корпус. Костний мозг тілі. Тобто офіцер має бути мозгом головним. Сержант – він костний, який доносить до м'язів, тільки солдатів. Рішення головного мозку говоря. Міцного козацького здоров'я – саме головне. Буде здоров'я. Все сильне, як ти казав, буде. Держіться. Все добре, ми переможемо. І цю гідоту виганим з нашої землі. Перемоги. Щоб люди, всі люди, які під керівництвом також вернулися, живі, цілі, здорові. Фронтовий драйв. Вообще я по ошибке стал артиллеристом. Должен был в авиации подписать контракт, потом там они начали затягивать, и получилось, я попал в артиллерию и подписал сразу там контракт со срочки, и все, и стал артиллеристом. Допрацюємо, знищуємо живу силу, техніку противника. Мне установки идут, наводчик уже наводится, не ждет, пока я ему дам команду. Заряжающий слышит, какими снарядами будем работать, тоже подготавливают сразу снаряды. То есть, когда я уже говорю готов, все, и снаряды и наведены, все полностью. Через пару секунд мы готовы уже открыть огонь. Главное, чтобы наводчик точно наводился, и мы попадали в цель. Спочатку мы были под Сумами, за Тростянець, потом на Ізюмському напрямку, і тепер тут. Так же само і тут, вони 2-3 дні більш-менш тихо вели, 2 дні намагаються прориватися, так же само РСЗО їхнє працює постійно по утрам. Перемога буде, коли ми повернемося на державні кордони 91-го року. Ми захищаємо, ми переможемо, перемога за нами. Провісники перемоги. Строкову службу проходив і підписав контракт. Судьба така. Служить. Я номер обслуги, так досилаю, заряджаємо магазин, досилаю снаряди, підготовлюємо все до бою. Так. Навідник Олександр, командир Ярик, мехвод Юра. Нормальні парні, ну треба пора їхати домой, вигравати і їхати домой. Ангели добра. Всеукраїнська спілка громадських організацій «Україна – країна героїв». 24 лютого змінилося все, і ми повністю переформатувалися на волонтерську організацію, яка почала допомагати гуманітарною допомогою. Навіть просто їхати по всіх дорогах, де окупована територія, це вже небезпечно. Останнє місце, де ми були, це було за Ізюмом. Це таке село, як Мала Камашуваха. Коли ти приїжджаєш, вони... бачать, що є життя, що є нормальний соціум, що є допомога від простих, звичайних, таких же людей, як вони. Ці цінності, які в нас є, саме вони нас
ведуть до перемоги, і вважаю, що взагалі кожен українець вже герой.